Європейська солідарність. Шановні колеги, зараз під Верховною Радою України відбувається мітинг родин загиблих героїв російсько-української війни. 25 тисяч, як мінімум, вдов, доньок, сестер, матерів загиблих зібрали підписи під петицію з вимогою негайно створити ТСК з питань вагнерівців. Я нагадаю, що постанова про створення такої ТСК вже два тижні знаходиться в парламенті, але блокується. І ось ці жінки і чоловіки вимагають від вас, голова Верховної Ради, негайно поставити створення такої ТСК. Ми чули від партії влади, що ніякої спецоперації вагнерівців, героїчної наших спецслужбовців, не було проведено. Потім вони змушені були визнати, що така операція була, які загинули, до речі, вагнерівці зізналися, що вони вбивали 25-ту бригаду десантників, сотні, тисячі українських воїнів. Тепер ми чуємо, що обговорення цього питання – це зрада національних інтересів України. Зрада національних інтересів України – це здавати цю інформацію Путіну і брехати суспільству. Так само ми дуже часто від слуг чуємо про попередників, скарги. Так ось Зеленський привів попередників на посади найвищі в державі, які сьогодні визначають долю переговорів в нормандському форматі тристоронньої контактної групи. Коли в нас внучки і жучки вже пропонують своїх дідусів, які, вибачте, на початку 90-х здали Чорноморський флот, Чорноморське морське пароплавство, ядерну зброю, підготували Будапештський меморандум, над яким сміється весь світ. А тепер вони щодня здають країну, коли вимагають від української армії зустрічати з хлібом сіллю бойовиків на наших позиціях, або щоб на угоду заступника керівника апарату Путіна Козака Верховна Рада приймала постанови свої. Такого не буде. Путін не буде диктувати нам і його радники наше законодавство. І, власне, нам потрібно не Резнікова заслухувати тут, тому що він отримує директиви від Зеленського, а негайно проводити закрите засідання парламенту, на якому заслухати Зеленського, який має насправді, рік тому він щодня приходив до парламенту, але розказати нам, що відбувається в зовнішній політиці України і як відбувається ця зрада. Ви знаєте, дуже дивно відбувається зараз історія з заручниками. Я хочу нагадати, що за часів президента Порошенка ми вимагали в Мінську негайного прийняття дорожньої карти, де ключовий був безпековий блок, без тисячі порушень щомісяця і без п'яти загиблих в серпні місяці. Потім гуманітарний блок і тільки після того політичний. Тепер у нас ВОЗ ставиться поперед кобили, у нас тепер вимагають прийняти спочатку політичний блок, а заручників ніхто імен не знає. Хто ж зараз знаходиться в тюрмах Росії і на окупованих територіях? Ці прізвища замовчуються. 180 дітей, родин замовчників, заручників, замовчуються. І ми вимагаємо від вас негайно прийняти закон про статус заручників, політв'язнів і військовополонених, який наш парламент попереднього скликання, 8-го скликання прийняли, а ви його просто десь поховали в вашому турборежимі. Так само, як і закон про військових капеланів. Ну і ви знаєте, вже тиждень знаходиться в лікарні, в комі, політв'язень Кремля Балух. Поки що немає жодної інформації про той злочин, який було здійснено проти нього. Але лікарі, дякуємо швидкої допомоги Київської лікарні, все належне зараз роблять для того, щоб вивести з коми Володимира Балуха. І, власне, 107 медичних працівників цієї лікарні центральної перехворіли на ковід. Вони лікують хворих на ковід. Досі лікарню не внесено в список тих, яка надає послуги по ковід. Жоден з них не отримав, насправді, жодної доплати, тому що ви набрехали, коли приймали закон, що начебто по ньому можна буде отримувати якусь страховку. Тому ми вимагаємо, щоб була поставлена в порядок денний наш закон, який дасть можливість страхування медикам, і так само, щоб лікарям було, і вчителям було повернуто 5 мільярдів гривень, які в них забрали в фонд начебто боротьби з ковідом. Ну і ще декілька питань. Де 10 мільйонів тестів, які президент Зеленський начебто героїчно закупив у березні місяці? Якщо країна дійсно не тестована, якщо дійсно у нас сьогодні вчителі змушені платити від 1000 до 1700 гривень із своїх зарплат, щоб в приватних клініках зробити тест. І те саме лікарі. Де ці тести? А вони пішли на так зване велике будівництво, великий дерибан, яким ленточки їздять, розрізають за бюджетні гроші слуги разом з президентом. Так ось, колеги, кілька цифр. 2018 рік. 3800 тисяч кілометрів доріг побудовано, 2019 – 2400, за 2020 – 1800 поки що побудовано, але їх вартість зросла на 57 тисяч.
відсотків або в деяких участках дороги в 2-3 рази. Я вважаю, що правоохоронні органи мають задатись запитанням, що це за великий дерибан, коли за гроші платників податків усіх, замість того, щоб допомогти боротись з ковідом, ви ленточки перерізаєте і крадете гроші на цих тендерах по